супружеская жизнь без греха и без страха. Такое название сегодня нашего вебинара, и мы очень рады видеть здесь Гению Самборскую, семейного консультанта, эксперта по вопросам биоэтики, такое серьезное название. Вот, и сегодня мы поговорим, что делать, когда многие супружеские пары живут в постоянной тревоге перед незапланированной беременностью, и это вызывает негативное отношение к половой жизни вообще, или же вынуждены страдать от того, что никак не могут дождаться желанного ребенка, несмотря на хорошие бытовые условия и материальное обеспечение. Итак, что же предложить супружеской паре, чтобы они жили полноценной супружеской жизнью, не прибегали к аборту, потому что это грех, это смерть, да, и контрацепции, но при этом были вот рады, и у них были дети. Расскажите нам, Геня. Дякую, вітаю всіх слухачів, телеглядачів. Сьогодні будемо говорити про інтимні стосунки в подружжі. Саме в подружжі важливо наголошувати, що інтимні стосунки в подружній парі. Звичайно, усвідомлюємо, що не можна ставити знак рівності між шлюбом та сексом. Але усвідомлюємо, що секс не повинен бути у шлюбі чимось третьорядним. І ми є свідками того, що у нас дуже багато сьогодні, офіційна статистика показує дуже багато розлучень. Чому? Тому що подружжя не має єдності. Дуже в багатьох питаннях вони не мають єдності. І в тому числі і не мають єдності в інтимному житті, в інтимних стосунках. Чому? Тому що, так як вже наголошували, що дуже багато живуть в постійній тривозі, мають такий страх перед незапланованою вагітністю. Це є нормально, що інколи життєві обставини, життєві ситуації призводять до того, що народження дитини необхідно відкласти на якийсь певний період часу з огляду на якусь серйозну життєву ситуацію. І тоді подружжя дуже часто не знає, що з цим робити, як не знищувати свою плідність, не пригнічувати свою плідність, а вміти користуватися цим чудовим даром, яким Господь нагородив людину. І ми з огляду на такі великий досвід своєї практичної діяльності, знаємо, що дуже багато чоловіків, в основному чоловіки знають, розбираються в багатьох речах, в якихось автомобілях, двигунах і так, технічних питаннях і так далі, але вони не мають зеленого поняття, як працює організм його дружини. І дуже часто організм жінки є просто чорною скринькою, невідомо що, де, коли. І з огляду на таке незнання елементарних, не маючи елементарних знань по анатомії фізіології, подружня пара не знає, коли правильно вибрати той час, коли який є найсприятливіший для того, щоб зачаття дитини відбулося, або дні, коли зачаття дитини абсолютно неможливе. І ось ми, проводячи такі зустрічі, такі семінари, такі навчальні семінари, тренінги, власне, даємо ці знання. Тому що можна згадувати, що перший наказ, який Бог дав людині, коли створив Адама і Єву, то він сказав їм: «Плодіться і множтеся». І дійсно, плідність – це чудовий дар, яким Бог нагородив людину. І якщо елементарні знання анатомії фізіології, що чоловік плідний завжди, починаючи від періоду свого статевого дозрівання і до кінця життя чоловік є плідним. Тобто чоловік завжди може стати батьком дитини – вчора, сьогодні, завтра. І не можна говорити, що плідність чоловіків, більш молодих чоловіків, там якість статевих клітин, сперматозоїдів більш хорошої якості, а вже в старшому віці вони менше, гірше по якості. Чоловік завжди є плідним, і дослідження показують, що під час еякуляції, під час статевого акту у чоловіка виходить біля 200 мільйонів сперматозоїдів щодня, щоразу. Тобто, звичайно, ця цифра з огляду на різні чинники, не тільки у нас в Україні, Україна має Чорнобиль, не кожна країна має те, що ми маємо на Україні, так? Різні чинники впливають як на плідність чоловіка, так і на плідність жінки. І ця цифра 200 мільйонів сперматозоїдів, вона занижена з огляду на різні чинники.
Але все рівно, навіть після Чорнобильської трагедії, були досліджені українські чоловіки, на той час це були військовослужбовці, і тоді було доведено, що під час статевого акту у них виходить біля 60 мільйонів сперматозоїдів, але все рівно це досить велика цифра, тому що для того, щоб відбулося зачаття дитини, необхідно один сперматозоїд. Натомість вони виходять мільйонами. І це важливо пам'ятати, що чоловік завжди може стати батьком дитини. Натомість жінка в своєму житті плідна дуже короткий період часу. Якщо ми подивимося на життя жінки, то вона в своєму житті плідна всього декілька відсотків, біля 4%, а то навіть може трошки менше, як підрахували науковці. Звідки вони порахували ці відсотки? До періоду статевого дозрівання це біля 11-12 років дівчинка ще є неплідною. І десь біля 50 років плюс-мінус жінка вже не здатна в природній спосіб, будемо говорити, не говоримо про допоміжні репродуктивні технології, вона в природній спосіб вже не здатна зачати, виносити та народити дитину. Тобто її репродуктивна функція згасає і перестає працювати. І ось якщо ми подивимося від 12, наприклад, до 50 років, то жінка плідна в своєму житті всього-навсього десь біля 38 до 40 років. І це анатомія жінки, фізіологічні процеси, які відбуваються в організмі жінки, вони є циклічними. Тобто в кожному менструальному циклі, від менструації до менструації, у жінки виходить одна єдина яйцеклітина. Одна. І вона живе всього-навсього 24 години. Через 24 години вона гине, і наступна яйцеклітина вийде тільки в наступному циклі. Але навіть якщо життєздатність яйцеклітини біля доби 24 години, то вона здатна до запліднення перші 12-16 годин від моменту виходу з яєчника. І тільки в ці години відбувається зачаття дитини. Навіть якщо виходить дві, ну рідше три яйцеклітини, то вони виходять одночасно, тобто протягом доби. І це вважається одночасний вихід яйцеклітини. Не може бути так, що овуляція і вихід яйцеклітини називається овуляція. Не може бути так, що одна яйцеклітина вийшла в якийсь певний період часу, а десь через декілька днів, через тиждень виходить наступна яйцеклітина. Ні, такого не може бути. І ось після... І так, дивіться, це так, як Бог створив дійсно чоловіка і жінку. Це не щось штучне, видумане, а це так, Бог так створив нас. І, мабуть, для Бога, оскільки ми як християни можемо говорити про це, для Бога не було складно створити жінку так, щоб у неї яйцеклітини виходили теж мільйонами. Чому ні? У чоловіка мільйони сперматозоїдів і в жінки мільйони яйцеклітин. І тоді б в подружній парі не було б вибору, тому що постійно під час статевого акту відбувалося б зачаття дитини при наявності статевих клітин чоловіка і жінки. Але Бог так чудово створив чоловіка і жінку і дав людині розум, щоб ми, якщо можна так сказати, керували своєю плідністю, не знищували її, не пригнічували свою плідність, не наносили шкоду своєму здоров'ю і вели здоровий спосіб життя, тому що зараз з огляду навіть на цю ситуацію, яка і у нас, навіть останні події, останні новини ТСН показували, як жінка повинна проходити дослідження, обстеження, дбати про своє здоров'я, так, для того, щоб не пропустити, це на превеликий жаль, ці онкозахворювання статевих органів, онкозахворювання, рак молочних залоз і так далі. Але важливо так не пропустити, досліджувати, своєчасно діагностувати, але важливо не допустити до цього, вести здоровий спосіб життя, не втручатися в свою гормональну систему, не ламати свою гормональну систему. Іде мова, звичайно, не йде мова про гормональне лікування, коли воно є необхідне, але коли абсолютно здорова жінка втручається в свою гормональну систему, ламає її, будемо говорити так, різними засобами контрацепції, гормональною контрацепцією, так, то дуже часто із здорової жінки вона перетворюється в хвору людину, на превеликий жаль. Чому? Тому що вона не має цих елементарних знань для того, щоб використати насправді ось цей дар плідності, який є такий короткочасний у жінок.
І від жінки дуже багато залежить. Жінка є берегиною сімейного вогнища. І від жінки багато залежить, щоб чоловік, тому що ну, не секрет, що жінка повинна задовольняти Богом дану потребу чоловіка. І якщо цього немає, то, на превеликий жаль, ми бачимо те, що відбувається в сім'ях. А що відбувається в сім'ях? Водка, лодка, молодка. Розуміємо, про що йде мова. Так? І чому? Тому що, як мені говорила одна подружня пара, одна жінка, вона ділилася зі мною своїми страхами, своїм таким хвилюванням, і вона говорила, що коли надходять сутінки, то я вже просто боюсь цього часу. Повернеться чоловік з роботи, і він, відповідно, захоче мати інтимні стосунки. А я вже настільки стомлена, я вже настільки виснажена, я просто валюся з ніг, тому що постійно нон-стоп вагітність, народжування дітей, годування грудьми, знову вагітність, народження дітей, знову годування грудьми. І так нон-стоп, і жінка просто, якийсь жіночий організм це витримує спокійно, але не кожен жіночий організм це може витримати. І важливо зробити хоча б декілька років перерви між народженням дітей, щоб організм жінки відпочив, набрався сили, так, компенсував ті затрати, які були, які віддав він під час вагітності, пологів, під час годування грудьми, так, тому що вона насправді є виснажена. І я вам скажу навіть з огляду на свій досвід подружнього життя, коли у нас було троє дітей вже, ми з чоловіком, коли одружилися, ми хотіли мати багато дітей. Ну, я не знаю, скільки це багато, але усвідомлювали, що одна-дві дитини – це є замало. І коли вже в нас було двоє дітей, я завагітніла третій раз, до речі, ми з чоловіком маємо четверо дітей. Я завагітніла третьою дитиною, ми тішилися, що вже буде третя дитина, мали вже двох синів. І мені медики не дозволяли народжувати по медичних показаннях. Вони говорили, що дитина буде хвора, що дитина буде нездорова, що я не виношу цю вагітність. І рекомендували тільки йти на переривання, на штучне переривання вагітності з огляду на медичні показання. Але я насправді була дуже розгублена, але коли після чергового візиту до лікаря я повернулася додому, і чоловік запитав, ну що, я кажу, ну потрібно йти на переривання вагітності. І він питає, що ти вирішила? Я не хотіла йому говорити про свої сумніви, про свої тривоги. Я просто знизала плечима, сказала, що я не знаю, хоча в душі я була більш схильна до того, що й треба йти на цей крок. Але чоловік мені тоді сказав, ні, аборт ми робити не будемо. Ми приймемо таку дитину, яку посилає нам Бог. І, звичайно, ми молилися, просили Бога, і народився третій син. І все життя, зараз йому вже 30 років, все життя, дивлячись на нашого третього сина, він народився абсолютно здоровим, своєчасно почав сидіти, говорити, закінчив музичну школу, потім в університеті входив в п'ятірку кращих студентів університету. І все життя, дивлячись на нашого третього сина, я усвідомлюю, що його могло не бути. І він, його, нашого третього сина, захистив мій чоловік. І він зупинив мене від цього страшного кроку, який зникає в безодні пекла, будемо говорити. Тому що це аборт, це є гріх дітовбивства, це є порушення Божої заповіді «Не вбивай». І чоловіки теж повинні нести за це відповідальність, щоб вони не думали, що я не я і хата не моя. Це не моє питання, це жіноче рішення, це жіночий організм, це їхнє питання, це їхня відповідальність. Натомість, якщо ми навіть згадаємо Адаму і Єву, Адама і Єву в саду, то коли Єва дала яблуко Адаму, так? І коли прийшов Бог, то він не в Єви запитав, він запитав в Адама, чому ти мене не послухав. Так само, коли ми постанемо перед Богом, Бог так само запитає в чоловіка, чому ти мене не послухав? Чому ти дозволив твоїй дружині піти на цей крок? Чому ти дозволив вбити твою дитину? Чому ти не захистив свою сім'ю, твою дитину, вашу дитину від цього жахливого кроку? Так, і чоловік буде нести абсолютно таку саму відповідальність, як і жінка. Тому це важливо, щоб чоловіки усвідомлювали ось ці елементарні знання анатомії, фізіології, дають можливість подружній парі
свідомо і відповідально планувати зачаття дитини. Не тоді, коли вже зачаття відбулось, дитина вже росте і розвивається в лоні матері, а тоді вирішують, а що з цим робити? Дати можливість їй народитися чи не дати можливість їй народжуватися, а вбивати в лоні матері. Так? А якщо є серйозні життєві обставини, щоб вони планували зачаття дитини з огляду на те, на ось ці методи розпізнавання плідності, які називаються наукові методи, які дають ці необхідні знання для подружжя, як для чоловіка, так і для жінки, для молоді, яка готується, колись вона створить сім'ю, колись вони будуть мамою, татом, дружиною, чоловіком. І до цього теж треба готуватися. І ось ця наукова методика дає можливість подружній парі дуже чітко знати дні, коли вони є плідні, і використати їх з огляду на те, що вони планують зачаття дитини. Або, навпаки, утриматися ці декілька днів від статевих стосунків для того, щоб відтермінувати зачаття дитини. Дехто каже, а хіба можна там планувати, що планувати народження дітей? Але ж подивіться, якщо ми навіть згадаємо, як Бог створив світ, Він не створив людину одразу, перший день і створив людину. Він підготував все необхідне для того, щоб людині було добре. Знаємо ці декілька днів, коли він створював світ і створив абсолютно все необхідне, і потім створив людину, щоб їй було добре. Так само в подружньому житті, в сім'ї можуть бути такі обставини, які призводять до того, що потрібно планувати зачаття дитини з огляду на різні ситуації. Економічні, фізичні, стан здоров'я, ще якісь обставини життєві. І тоді, знаючи, маючи ось ці знання наукові, кожна подружня пара може планувати, щоб і не йти на цей крок гріха. Тому що в цьому році, в 2020 році, ми вже будемо, так би мовити, такий буде своєрідний ювілей, коли перша країна в світі, Росія, 1920 рік, тоді Ленін, будучи важко хворим, підписав декрет, згідно з яким офіційно легалізував аборти. Потім 60-ті роки по цьому шляху пішли країни Європи. Америка легалізувала тільки в 1973 році, але Росія то була перша країна в світі, яка легалізувала що для того, щоб показати, що нам не потрібен Бог, нам не потрібна релігія, нам не потрібні Божі заповіді. Ми будемо жити по своїх законах. Потім на якийсь певний період часу аборти були заборонені, і в 1955 році Микитою Хрущовим знову легалізовані. Якщо ми навіть подивимося на цифри, на офіційну статистику, то починаючи з 1955 року і по сьогоднішній час, це трошки більше, ніж 60 років, це термін життя навіть менше, ніж одного покоління. Так? То у нас на Україні офіційно зроблено біля 40 мільйонів абортів. Це офіційна цифра. 40 мільйонів дітей знищено в лоні матері. Українська земля просякнута кров'ю ненароджених дітей, так само, як і російська. І якщо ми зараз навіть будемо говорити мовою цифр, у нас зараз біля 40 мільйонів населення, ну там 42 чи 37, як останні дані Кабінету міністрів показали. Але ми, це, я кажу, наше громадянське суспільство, ми знищили цілий народ, ми знищили цілу країну. Тепер ми кажемо, що нам багато кого не вистачає. Нам не вистачає інженерів, раціоналізаторів, лідерів. В кінці кінців нам не вистачає захисників вітчизни. А звідки їм взятися, якщо ми просто знищили цілу країну? І дуже багато молодих людей сьогодні кажуть, де моя половинка? Чому я не можу знайти свою половинку? Чому я один? Чому я одна? А тому що дуже багато з таких половинок їм не дали можливості народитися. Коли ми говоримо навіть про захист людського життя від моменту зачаття, ми не говоримо, що під час аборту жертвою є тільки ось ця ненароджена дитина. Жертвою є також і жінка. Жертвою є також і лікар. Не тому, що він такий поганий, він це робить, тому що, на превеликий жаль, лікарі так навчені. І вони думають, дуже багато лікарів
усвідомлюють, що вони не хочуть вже зараз цього робити. І, до речі, є резолюція Парламентської асамблеї Ради Європи, яка говорить, що кожен лікар, кожен медичний заклад може відмовитися від аборту, евтаназії, ну це стосується Європи, викидня, так, з огляду на переконання совісті, з огляду на свої погляди релігійні, з погляди християнської позиції і так далі. Тобто у кожного лікаря є таке право відмовитися, не вбивати цю дитину, яка вже росте і розвивається в лоні матері. І дуже часто можна почути, що це моє тіло, моє діло, але це не є тіло жінки. Це є тільки місце тимчасового перебування дитини, тому що тіло жінки не є, хіба тіло жінки має 4 руки, 4 ноги, 2 голови, 2 серця, що б'ється. Якщо, шановні слухачі, телеглядачі, якщо у вас є якісь питання, прошу задавати ці питання, ми будемо давати на них відповіді. Так. Але навіть, знову ж таки, згадаю про той наказ, який Бог дав, плодіться і множтеся. Ми всі знаємо таблицю множення, правда? І подивіться, навіть якщо подружня пара має одну дитину, ну плід є. Плодились одна дитина, але чи розмножилися? Звичайно, ні. Ну, якщо дві дитини, ну, два плоди є. Але чи це є розмноження? Подружжя двоє і дітей двоє. Два плоди є, але це не є розмноження. Ну, якщо вже троє дітей, то вже хтось один розмножився. Щонайменше, то четверо. Це з огляду на те, що ми з чоловіком виконали цю програму мінімум, так? Маємо четверо дітей, і навіть зараз можу сказати, що це зовсім небагато, четверо дітей. Але, дивіться, і знову ж таки Бог продовжив. І оволодівайте... Оволодівайте землею, так? Якщо ми не будемо плодитись і не будемо множитися, то хто буде володіти, хто буде хазяйнувати на нашій землі, на нашій багатій, родючій, плодючій українській землі? Вона не буде пустувати, тільки питання, хто буде володіти цією землею. Бог нічого даремно так не говорив. І тому ось насправді, навіть з огляду на стан тих жінок, тих людей старшого віку, які вже практично прожили своє життя, і коли розмовляю з ними і питаєш, про що найбільше ви шкодуєте в своєму житті? Багато з них говорить, я шкодую, що не народив дитину, ще дітей. Я шкодую, що зробила аборт. Я шкодую, що дозволив своїй жінці піти на цей крок. Багато усвідомлюють, але відповідно вже пізно. Повернути назад не можна. Ми знаємо, що аборти мають і фізичні, і психічні наслідки, і медичні наслідки. Вони не проходять для жінок безслідно. Порушується їхній стан здоров'я, і дуже багато жінок страждають навіть на постабортний синдром. Це є такий медичний термін, який вказує на певні занепокоєння, які відчувають психічні, емоційні занепокоєння, які відчувають багато жінок, які зробили аборт. Це вперше було досліджено в Англії в 1966 році. І жінки, це в різний спосіб може проявлятися. Може проявлятися в більш ранньому, одразу в часі після того, як був зроблений аборт. А може проявлятися вже в більш пізньому часі, коли жінка вже знає, що вона ніколи не зможе стати матір'ю, що вона вже ніколи в своєму лоні не відчує нове зароджене життя. І тоді в неї проявляються ось такі якісь психічні відхилення з огляду на те, що вона не має дітей, не має внуків. Так, і відповідно порушується її психічний стан. І, відповідно, тут уже потрібно шукати допомогу. Шукати допомогу і в лікарів, і в психологів, і в священників. Тому що це торкається єства жінки. І по-різному воно проявляється. І треба
пробачити себе, усвідомити цей крок, що ти зробила, так? Усвідомити, що не брати всього на себе, тому що у нас дуже багато це на законодавчому рівні, і це ця війна. Війна продовжується до цього часу, хоча ми говоримо, що у нас іде декомунізація, у нас зносяться пам'ятники Леніна, у нас перейменовуються вулиці, площі і так далі. Але ідеї Леніна живуть і процвітають. І у нас так само продовжується вбивство дітей в лоні матері. І жінки до того часу, як вони переступлять поріг цього медичного закладу, у них ще буде вибір до того часу, як вони переступлять цей поріг. І тому важливо усвідомити цю відповідальність за свої кроки. І навіть ті, що вже пройшли, щоб вони теж усвідомили, пробачили себе і навіть своїми діями, своїми вчинками, інформацію про те, які це має наслідки з психічної точки зору, з медичної точки зору. Жінка може зупинити своїх знайомих, співробітників, колег, друзів, сусідів, родичів і так далі, зупинити від цього страшного кроку. І знову ж таки відповідальність на чоловіках. І для того, щоб не нищити свою плідність, яка і так короткочасна. Тому що, подивіться, чи плідність чоловіка, чи жінки є хворобою? Звичайно, ні. Це не є хвороба. Тоді від якої хвороби лікується жінка, приймаючи ті чи інші засоби контрацепції? Так? Що відбувається в її організмі? Ми знаємо, що контрацепція є декількох видів, двох видів. Є абортивна контрацепція, це коли вже зачаття дитини відбулося. І тоді ця дитина вбивається вже в лоні матері, гине в лоні матері. Так? Незалежно на якому віці, на якому терміні вагітності. І завдяки чому? Чи це є таблетка, медикаментозний аборт, чи це є кюретка, хірургічний ніж, яким робиться аборт. Незалежно який термін вагітності, але це є вже вбивство дитини в лоні матері. Або є протизаплідні контрацептиви. Так? І треба усвідомлювати, які саме процеси руйнуються в організмі жінки, що не відбувається зачаття дитини, щоб, знову ж таки, не наносити шкоду своєму організму, своєму здоров'ю, не ламати гормональну систему, а вести насправді здоровий спосіб життя. І знову ж таки, у нас є вибір. І коли після Чорнобильської трагедії на Україні на рівні Міністерства охорони здоров'я були запрошені всі головні акушер-лікарі, акушер-гінекологи в Київ на тижневе таке курс підвищення кваліфікації, і вони вивчали ось ці наукові методи розпізнавання плідності, які були розроблені при Королівській клініці акушерства гінекології в Бірмінгемі, в Англії, так, які є дуже ефективні, які дають можливість дуже чітко знати, коли є дні найсприятливіші для зачаття дитини. І після того, як вони закінчили цей курс, вони навіть їхня точка зору була така, що ці методи повинні бути пріоритетними, тому що вони навіть з огляду на нашу екологічну ситуацію. І вони не потребують спеціальних якоїсь медичної освіти, спеціальної підготовки, якихось спеціальних знань і так далі. Доступні абсолютно всім, незалежно від рівня освіти. Хочу наголосити, що дуже багато ми можемо почитати, що природні методи або натуральні методи, які кажуть, вони є неефективними, ними не можна користуватися при нерегулярних циклах, після пологів, під час годування грудьми, в період перменопаузи і так далі. І це стосується, власне, календарного методу, який, тому що методів, природних методів розпізнавання плідності є декілька. І один із них – це 1929 рік, був розроблений японський лікар Огіно і австрійський лікар Кнаус, був розроблений цей метод, який базується чисто на середньоарифметичному підрахунку плідності. І
коли ми говоримо про низьку ефективність методу, коли ми говоримо про те, що він ним не можна користуватися при нерегулярних циклах, після пологів, в період перименопаузи, це все абсолютно правильно, і це стосується календарного методу. Він повинен лежати в архіві і припадати пилом. Він взагалі вже не можна його рекламувати, розповсюджувати, пропонувати і так далі. Натомість є інші методи, які температурні, метод Білінгса, теж розроблений в 60-х роках подружжям лікарів Білінгсів. Але найкраще, найефективніше на Україні – це англійська модифікація, яка базується на трьох основних ознаках плідності, тому що ознаки плідності абсолютно у всіх жінок на всій земній кулі вони є однакові. Не може бути такого, що в Україні ознаки плідності у жінок одні, а десь на іншому континенті, в Африці, ознаки плідності інші. Ні, абсолютно ні. Ознаки плідності у жінок абсолютно однакові. І вони базуються на цих основних, як то легенда, що Земля стоїть на трьох китах, так? То це три основні ознаки плідності. І знаючи ці фізіологічні процеси, які відбуваються в організмі жінки, дуже чітко жінка може знати, коли в неї виходить яйцеклітина, коли відбувається овуляція. Навіть з огляду на те, щоб планувати зачаття дитини, тому що вони так прагнуть дитини, вони так очікують цього. Вони так стараються, інколи по два рази на день вони стараються мати статеві стосунки для того, щоб зачаття дитини відбулося. І то виглядає досить смішно, тому що що ви стараєтесь? Адже це абсолютно є період абсолютної неплідності, і зачаття неможливе відбудеться. І тому, власне, ось ці знання дають таку хорошу можливість подружнім парам отримати їх і вести такий повноцінний спосіб подружнього життя, не знищувати свою плідність, не ламати свою плідність. Знову таки наголошую, якщо у вас є якісь запитання, будь ласка, задавайте їх, будемо відповідати на ці запитання. Щоб отримати ці знання, вони проходять по всій Україні. Найближчий семінар-тренінг буде проходити в Івано-Франківську в кінці цього місяця. Періодично проводимо в Києві, в різних містах, але це відбувається по-різному. Якщо це є медики, якщо це є студенти-медики, то для них це окремо, тому що ми більш інтенсивно тоді це вивчаємо. Натомість, якщо це просто є молодь, подружні пари, жінки, так, то це необхідно 2 дні для того, щоб отримати ці знання і вести здоровий спосіб життя, тому що ми знаємо, що впливає на наше здоров'я. Це, звичайно, і екологія, це, звичайно, і якість води, і якість продуктів харчування і так далі, багато чинників, але в тому числі і, відповідно, і здоровий спосіб життя, що є дуже важливо, щоб не знищувати свою плідність і не вбивати свою плідність. Маємо ще час, можемо поговорити далі, так? Проблема, яку хочеться теж не оминути це питання, тому що навіть з огляду не того, що хтось із слухачів чи глядачів може піти на цей крок, але що відбувається у нас на Україні? Для чого мати цю інформацію? Для того, щоб ми були світлом для світу, так як сказано в Біблії. Щоб ми своїми вчинками, своїми діями, своїм відношенням до людей несли їм цю інформацію, несли їм це світло. На превеликий жаль, у нас в Україні дозволено сурогатне материнство. І у нас просто тіло жінки і репродуктивні функції жінки стали товаром. І з огляду на цю комерційну сторону цієї справи, жінки просто продають своє тіло, продають своїх дітей. Так, це теж недопустимо іти на цей крок. Навіть з християнської точки зору церкви не допускають цього. І так прикро, що навіть
з огляду на те, що в інших країнах світу, в інших країнах Європи на законодавчому рівні це заборонено. На превеликий жаль, у нас на Україні дозволено, і Україну називають, так би мовити, маткою Європи. Знаєте, таке принизливу оцінку я почула від на одній з міжнародних наукових конференцій медичних, коли, знаючи цю офіційну статистику, і так вони говорили, так, Україна – це є матка Європи, що туди їдуть для того, щоб використовувати жінок як сурогатних матерів, для того, щоб замовляти, на превеликий жаль, дитина, людина стала товаром, який можна замовити, купити, вбити і так далі. Якщо навіть говорити про аборти, якщо ми говоримо про аборти з огляду, багато хто каже, а якщо жінка була зґвалтована, що тоді робити? Ми повинні усвідомлювати, що вона стала жертвою, вона стала невинною жертвою, і цього вже не змінити. По-перше, треба говорити мовою фактів, що під час зґвалтування на тисячу зґвалтувань, дослідження показують, що на тисячу зґвалтувань іде одна-дві вагітності. Якщо офіційно ми будемо говорити, скільки у нас на Україні зґвалтувань, то це біля тисячі зґвалтувань на рік. Це офіційна статистика. Я усвідомлюю, що вона може бути трошки більшою, так, з огляду на те, що не всі пишуть заяву і відкривається кримінальна справа. Але якщо це насправді було зґвалтування, а не тоді, коли так провели гарну вечірку, а потім через декілька місяців дівчина каже, що вона була зґвалтована, якщо це насправді кримінальна справа. Під час зґвалтування дуже рідко настає вагітність. Чому? Тому що судоми яйцеводів, тому що неплідний період, інші якісь обставини, нервовий стрес, а стрес це є теж, він 70% безпліддя, це є результат стресу. І навіть історія медицини показує, що під час Другої світової війни, під час Великої вітчизняної війни, коли була блокада Ленінграду, то тоді молоді жінки навіть не менструювали. Чому? Тому що стресова ситуація. Але якщо навіть під час зґвалтування відбувається зачаття дитини, треба жінці допомогти. Допомогти зрозуміти, щоб вона усвідомила, що дитина ні в чому не винна. Вона не просилася на цей світ. Щоб жінка дуже чітко усвідомлювала, що це не є згусток крові, що це не є органічна тканина, що це не є скупчення клітин, а що це вже є людське життя. І ця дитина не просилася на цей світ. І вона ні в чому не винна. Чи вбиваємо ми дітей-злочинців, які сидять в місцях позбавлення волі? Ніхто не карає дітей цих злочинців, тому що ці діти ні в чому не винні, що його батько є злочинцем. Так само потрібно надати цій жінці підтримку. І дослідження, які були проведені в Сполучених Штатах Америки, показують, що більшість жінок залишають цю дитину. Вони усвідомлюють, що назустріч цій дитині тягнуться інші руки, які можуть дати їй сім'ю, подарувати їй батьківську материнську любов. І ця жінка потребує дуже великого розуміння і підтримки, а не зневаги, не докорів і так далі. І дуже часто питають, якщо кожна дитина повинна бути бажана. Якщо ми будемо говорити, що кожна дитина повинна бути бажана, то це гасло легко продовжити. А що тоді робити з небажаними? А небажаних можна вбивати. І ми бачимо, коли зараз в наш сьогоднішній сучасний світ, ми бачимо, коли є небажані політики, небажані бізнесмени, небажані підприємці і так далі, ці замовні вбивства. Чому? Тому що ця людина є для когось небажаною. Якби ми знали історію навіть своїх батьків, то чи наша вагітність була для них такою бажаною? Чому вони
мали якісь зовсім інші плани, але сталося так, як сталося, і вони дали можливість нам народитися. Тому дуже важливо говорити про те, як починається людське життя. Тому що якщо навіть з огляду на нашу діяльність хтось каже, що ви виступаєте проти абортів, я кажу, ні, ми виступаємо за життя, за щасливу сім'ю, за щасливе материнство, за радість дитинства. І ми повинні усвідомлювати, і це говорить наука ембріологія, так, доводить, як іде розвиток дитини в лоні матері, як ця дитинка реагує, наприклад, на світло, як вона реагує на коли амніотична рідина, наприклад, як її підсолужують або роблять трошки солоною, як вона реагує на різні звуки, на якусь класичну музику або на важкий рок якийсь, як вона реагує на інші чинники. Так, і це доводить, що важливо говорити про те і виховувати наших дітей, звідки беруться діти. Не говорити нашим дітям, що вас знайшли в капусті, вас принесли, вас купили, тому що це викликає в дитини певне занепокоєння. Що значить принесли? Принесли, то можуть і віднести. Що значить купили? Купили, можуть і продати. Знайшли, то можуть і загубити. А треба вміти говорити з дитиною про те, що насправді, як розвивається дитина в лоні матері, як про неї дбали, коли вона ще навіть не з'явилася на цей світ, так? Як вона реагувала на якісь голоси родичів, батьків, на якусь музику, як їй казочки читали, показати їй фотографії, як тато вже дбав за маму, коли вона носила в животику цю дитинку. Так, показати їй навіть ті самі фотографії ультразвукового дослідження, які завжди робляться у нас зараз вагітні жінці. І я бачила в сімейному альбомі однієї молодої сучасної подружньої пари, в сімейному альбомі, коли вже була фотографія ось цієї народженої дитинки. І це теж називається статеве виховання дітей. Про це тому, що зараз дуже багато питають, а коли починати статеве виховання дітей? А як говорити з дітьми на тему сексуальності? Коли говорити з ними? Так? І, власне, ось це, ось такі фотографії, ось такі розповіді навіть, це теж вже називається статеве виховання дітей. Зауважте, не сексуалізація дітей, про яку дуже багато зараз іде мова, а власне статеве виховання. Але найголовніше – це, звичайно, те, що дитина бачить в родині, те, що вона бачить відношення тата, мами, те, що вона бачить любов між батьками, тому що найбільше, що потрібно нашим дітям, це щоб тато любив їхню маму. Це те, що найбільше потрібно. І навіть з огляду на те, що дехто все-таки говорить про дітей, які народилися в результаті зґвалтування, я згадую один музей, де я була в Середній Азії, це табір Алжир. Це один із таборів ГУЛАГу, коли під час репресій туди відсилали Алжир, це розшифровується Акмулінський лагерь, що не змінника в родини, дослівно. Туди викликали дружин нібито на побачення з чоловіком, які були репресовані, а насправді їх, вони знаходилися в тих таборах. І як над ними там знущалися, як їх гвалтували, як їх принижували. І в результаті цього зґвалтування цими охоронцями, які надзирателями цими, так, жінки вагітніли і народжувалися ці діти. І ось я бачила документальний фільм, коли ці діти вже виступаючи, коли їм уже було по 40 років, по 50 років, і вони говорили, скільки ми отримали від нашої мами любові і добра, не дивлячись на те, що я народився в результаті зґвалтування. Але все життя мама дарувала мені цю свою материнську любов, це добро, цю радість. І я дуже вдячна за те, що вона не відкинула мене, а подарувала мені і змогла зробити моє життя щасливим. Я не знаю, хто мій батько. І я усвідомлюю, що він дуже знущався над моєю матір'ю. Але я вдячна, що вона змогла внести оцей промінь світла в моє життя, не дивлячись на таку складну
ситуацію. Тому дуже багато, звичайно, питань стосовно таких соціальних питань, психологічних питань. Ну, я усвідомлюю, що з одного боку ми виступаємо за те, щоб діти народжувалися, але усвідомлюємо, що у нас держава не дуже підтримує народження дітей в сім'ї. Якщо дехто каже, що а чи взагалі час зараз народжувати, така економічна криза, неспокій, війна і так далі. Але згадаємо наших бабусь, коли була війна, голод, розрухи, репресії, але вони народжували дітей. Якби вони в той час не народжували дітей, багатьох з нас би сьогодні не було. Так? І основна причина аборту – це не проблеми, це не труднощі, тому що сьогодні одні проблеми, завтра інші проблеми, вчора були ще інші проблеми. А основна причина – це небажання сприйняти ось це вже нове зароджене життя як цінність, як дійсно Божий дар. Тому що згадаємо, що плід лона – це є нагорода. Чи хочемо ми прийняти нагороду, чи ми закриваємося від цього? І, звичайно, ми можемо згадаємо, хто щедро сіє, той щедро жне, хто й скупо сіє, той скупо жне. Ми можемо сіяти абсолютно все, що завгодно. Що хочемо, те й сіємо. Але збирати будемо не те, що хочемо, а будемо збирати те, що посіяли. Я вам дякую за увагу. Ми зараз помолимося за наших слухачів, за наших жінок, за наші подружні пари, за нашу молодь, за наших майбутніх діток. Так, і я хочу помолитися ось цією молитвою, яку, мабуть, абсолютно всі знають, щоб Небесний Отець змилувався над нами. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний, дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Дякую за увагу. Спасибі, спасибі, Геня. Насправді є в нас запитання. Спасибі тим, хто був досить активний в коментарях. Вже маємо ми навіть переможницю одну. Ніна Кардаш вже за свою активність в коментарях отримує онлайн-курс «7 раз підготовся, один раз женісь» в нашої школи консультування відновлення цілісності. Ось, і, ну, до речі, такий коментар вона залишила, удивляюсь тому, як быстро распространяются и укореняются ложные убеждения. В данном случае о том, что ребенок на ранней стадии развития – это просто совокупность клеток. Тогда, когда мы еще в школе учили определение слова «жизнь», которое гласит о том, что жизнь начинается с момента оплодотворения, не говоря уже о явных медицинских и научных фактах. Ну, это просто как подтверждение. Да, и вот Нина спрашивает, можно ли получить контактную информацию спикера или структуры, которые занимаются такими лекциями. Я указала просто ваш Facebook, я думаю, что также можно, да, у меня личный контакт взять, если напишите мне лично в комментариях, не будем распространять телефоны во избежание, да, различных провокаций. И тоже вопрос, вот, планирование беременности, как вы считаете, это мудрость или это контроль своей жизни? Ні, ну якщо це не з огляду, не з егоїстичної позиції, знаєте, тому що відповідно діти це потребує якийсь інший стиль життя, якісь, можливо, незручності, якийсь, можливо, дискомфорт, чи ти вже не робиш те, що хочеш робити, а ти вже робиш те, що мусиш робити в певний період часу. Так? Це є радість, це є нагорода, це є дар, але це є, можливо, якісь складності. І якщо планування народження дитини не з егоїстичної точки зору, тому що я просто цього не хочу, а з якихось серйозних проблем, то це не є абсолютно чимось забороненим. Тому що, подивіться, ми все плануємо. Ми плануємо йти на роботу, ми плануємо відпустку, ми плануємо зустрічі, ми плануємо якісь справи, ми плануємо похід до церкви. Не всі наші плани збуваються, але ми плануємо, так? Бог має свої плани. І так само тут теж можна планувати. І так, як я вже сказала, Бог теж спочатку створив все для людини необхідне, а потім уже сотворив людину. Так само, якщо подружня пара з огляду на серйозні життєві обставини вона планує зачаття дитини, то тут нічого не є такого, якоїсь антихристиянської позиції.
А вы говорите о методике естественного планирования, да? Могли бы вы тезисно вот сказать, в чем она состоит непосредственно для тех, кто нас слушает, чтобы они понимали, о чем речь? Так. Как об этом узнать потом, еще об этой методике детально? Так, як я сказала, що три основні ознаки плідності – це коли у жінки для того, щоб розпізнати свої періоди, чи в плідному періоді жінка чи ні, достатньо навіть двох ознак плідності. Це є, наприклад, підвищення базальної температури тіла, тому що одразу після того, як виходить яйцеклітина, підвищується базальна температура тіла, і вона вже тримається на високому рівні до кінця циклу. І коли жінка слідкує за собою, вона виміряє цю базальну температуру тіла. Декого це, можливо, страшно лякає. Як це щодня виміряти базальну температуру тіла, щодня декілька хвилин приділити своєму здоров'ю? То це когось лякає, але нікого не лякає зубна щітка, правда? Ніхто нікого не лякає, як це щодня, все життя чистити зуби два рази на день. Нікого не лякає щодня приймати душ, там гігієнічні якісь процедури, зачіски, макіяжі, нікого це не лякає. А щоб декілька хвилин поміряти базальну температуру тіла, це для когось це є щось таке несприйнятне. І ось це перша основна ознака плідності – це базальна температура тіла, яка одразу підвищується, і жінка може це зауважити. Якщо вона не підвищила, значить цикл був ановуляторний, овуляції не було. І це теж може таке траплятися. І жінка одразу побачить, це дуже хороша діагностика, навіть яка дає можливість жінці зауважити, якщо це досить часто трапляється, що в неї ановуляторні цикли не відбуваються, овуляція – це вже дзвіночок. Альо, щось в твоєму організмі не так, зверни на це увагу. Так? І друге – це те, що у жінки під дією гормонів знову ж таки виділяється слиз. І слиз – це є необхідна умова для зачаття. І дуже багато жінок, навіть вони не усвідомлюють, що виділення, іде мова про виділення плідного слизу, цервікального слизу, не про ті виділення зі статевих органів, які пов'язані з якимось там грибковими захворюваннями, запальними процесами, а це є під дією гормонів, іде виділення цервікального слизу. Це та волога, яка необхідна для того, щоб зачаття дитини відбулося. Тому що це так, як в природі, знаєте, коли ми садимо зерно в землю для того, щоб воно проросло, що нам необхідно? Нам необхідна волога. Правда, нам необхідний дощ. І так само, але недостатньо тільки вологи, а що нам ще потрібно, щоб це зерно дало плід? Нам ще потрібно сонце, нам ще потрібно тепло. Абсолютно так само все відбувається в організмі жінки. Цервікальний слиз – це є власне, це плідний слиз – це є власне ця волога, який декілька днів виділяється, так? І жінка може спостерігати просто за собою і бачити це. Так? І підвищення базальної температури тіла. І ось навіть ці дві ознаки вже покажуть, що у неї плідний період або не плідний період. Угу. Скільки він триває? По-різному, це індивідуально. Да? Тому що, знаєте, ніхто з нас не є 90-60-90, правда? Ніхто деякі з нас є. Нормал. не всі, кожен з нас, не всі з нас мають 37-й розмір взуття. Тому індивідуально. В когось менструальний цикл триває 23 дні, в когось 28, в когось 35, і це теж є абсолютно нормально. Так, це індивідуально. І ось ми на цих семінарах проводимо такі навчання. Зазвичай я на Фейсбуці даю оголошення за декілька тижнів, щоб людина могла спланувати, що буде в Києві проходити чи там в якомусь іншому місці проходити такий семінар. Так, щоб вони могли спланувати і отримати. У вас на Фейсбуці ви, в принципі, щоразу публікуєте. Тобто можна на ваш Фейсбук підписатися і, в принципі, слідкувати. І для підлітків в тому числі ви проводите. Ну, вже так. Звичайно, якщо для дівчаток, які навіть для того, щоб вони вже в 9 класі вивчають анатомію, фізіологію. Розумієте, вони вже повинні знати, як працює їхній організм. Не тоді, коли молоді наречені одружилися, і в них є якісь обставини, що вони, наприклад, закінчення університету, захист диплому, ще якісь серйозні обставини, що вони б хотіли відкласти зачаття дитини хоч би на якийсь короткий період часу, так? І тут в них медовий місяць, а тут ти починаєш тільки вивчати себе. А щоб це було ще до того, щоб ми вже готувалися бути дружиною, мамою. Mm-hmm. Такой вот комментарий у нас. Столкнулась с такой ситуацией у знакомой. Врачи прогнозировали на первых неделях беременности выкидыш. Она пыталась сохранить до последнего, но, к сожалению, выкидыш произошел уже на поздних сроках. Правильно ли, что христианам нужно давать шанс младенцу до последнего, даже если это может навредить здоровью женщины?
Це індивідуально роздивляється, так? Абсолютно кожен випадок є індивідуальний. Деякі загрози викидню можна зберегти, так? А деякі, звичайно, що там вже є патологія розвитку дитини і вже сама якби в природній спосіб вже відторгнення іде, так? Що ця дитина не спроможна буде. І якийсь певний період часу її будь-якими зусиллями намагаються, любою ціною намагаються отримати цю вагітність, але в кінці кінців все рівно вона, ну, стається цей викидень, на жаль. Тому це індивідуально треба дивитися. Але дуже багато жінок, які лежать на збереженні і потім народжують нормальну дитину. Звичайно, медична допомога, без допомоги медиків тут не обійдешся. А поступив вопрос, як ви відноситесь к ЕКО? Ну, треба усвідомлювати, знаєте, що, так як я говорила, що, на превеликий жаль, людина стала товаром, який можна замовити, купити, вбити і так далі. І треба усвідомлювати, що відбувається під час цього екстракорпорального оплодотворення ЕКО. Так? І в різний спосіб воно відбувається, але так, як я сказала, що в жінки іде одна яйцеклітина виходить за менструальний цикл, натомість під час ЕКО іде гіперстимуляція яєчників. І беруть десь взагалі, ну, якомога більше яйцеклітин, 5, 7 до 10 яйцеклітин. І з огляду на це, що це дороговартісна процедура, це запліднюється декілька яйцеклітин. Запліднюється, і потім в лабораторії на розгляд фахівця вони іде селекція цих ембріонів, уже запліднених ембріонів. Іде селекція, і цей співробітник так сам з'ясовує, ось цю, цей ембріон ми будемо підсаджувати, а цей не будемо підсаджувати. І вони раніше взагалі навіть до 10 підсаджували. Зараз з огляду на те, що дуже церква виступає проти цього, вони підсаджують менше, кажуть, ну, 3-4, з огляду на те, що не всі імплантуються, не всі прикріпляться в лоні матки. Але якщо імплантувалися, наприклад, 3-4 ембріони, а подружня пара не замовляла 3-4 дітей. І тоді йде редукція ембріонів, іде вбивство цієї самої дитини в лоні матері. Тому церква не схвалює екстракорпоральне запліднення. Так? І навіть дослідження показують, що 50% жінок, які користуються цією методикою, вони можуть народити в природній спосіб. Последний вопрос, наверное, на сегодня. Проводите ли вы консультации женщинам с постабортным синдромом или после выкидыша, и как у них проходит восстановление? Может быть, пару рекомендаций для тех, кто пережил аборт? Я знаю организации, які проводять ці консультації. Так. Дар життя, так. Наприклад, да? Ну, трохи вони, так, трохи є такі організації, які, власне, працюють, знаєте, тому що можна набрати дуже багато напрямків діяльності і всі їх робити на 10%. То краще взяти декілька напрямків і робити їх якісно. Натомість ми співпрацюємо з такими організаціями, тому якщо то індивідуально, комусь більше потрібно, комусь менше потрібно допомога. Але ми співпрацюємо з такими організаціями, людина може звернутися і отримати допомогу. Спасибі вам велике за те, що ви до нас Дякую прийшли. Вам. Да, розповіли. Якщо буде можливість, то теж в коментарях запостіть потім інформацію про Івано-Франківськ, коли там має бути семінар. Може, на Фейсбуці є в мене, на сторінці інформація, да? Можливо, що чітку дату і 20, де буде відбуватися? 29-го, це субота і неділя перша, 29 лютого і 1 березня. Там є, на Фейсбуці в мене є інформація, можна зареєструватися. І якщо це місцеві, тому що, ну, відповідно, з Києва незручно їхати в Івано-Франківськ, але в Києві теж буде спланований, і ми одразу подаємо знати. Дати. Да, до речі, тут пишуть в коментарях, що є місія в Україну, така, яка в Житомирі, якщо я не помиляюся, що вони є місія в Україну, вони займаються такою пролайф-діяльністю, активною діяльністю, але вони не проводять таких семінарів. Постабортне консультування. А, постабортний, так. А методи розпізнавання плідності вони не проводять. Добре, спасибі, спасибі велике за те, що прийшли, за те, що розповіли нам про подружнє життя без страха і гріха. Ось, спасибо также всем, кто в комментариях был активен. Будем рады, если вам было полезно это видео, если вы нам об этом напишете. Уверена, Геня тоже обрадуется обратной связи. Вот. Также хотим вас обрадовать, сказать, что мы готовим большой курс, который будет доступен в записи. Будет также ток-шоу и часть открытых вебинаров на тему «Женское здоровье и сексуальность».
Так что следите за анонсами на наших пабликах. Если вы еще до сих пор не подписаны на наш YouTube-канал CBN Family Academy, сделайте это обязательно. Ну, Instagram, Telegram, Facebook мы везде есть, где вам удобно, есть Viber-чат. Следите за нашими обновлениями, уверена, что для вас будет много полезного. Остаемся на связи. С Богом. До свидания.